часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Грають між собою. Поєдинок і багатообіцяючий на голи, на голіві моменти і загалом моментів, що вистачить насправді на Давайте прослухаємо. Артем Марчук, автор забитого голу, на другій хвилині грає під третім номером. Володимир Маслов грає під 17-м. Дуже-дуже близький до другого м'яча, ніж гравці Олімпу до першого. Відсутності. І поки що це повернення дуже вдале, а зараз команда другий забиває. І загалом в останні сезони олімпійці знаходяться зовсім поруч, постійно поруч з п'єдесталом пошани, але в контексті забитих м'ячів поєдинок, у якому ми спостерігали за поверненням Білгорода. Зараз Паскаленко. Паскаленко не зумів завдати якісного удару. Контратака стимула. Маслов на Дахна. І зараз момент у Паскаленка. Вихід віч навіч. Можна спробувати до удару довести справу, але абсолютно нікуди не поспішає Владислав Лещенко. І на цьому все.